Харків, як відомо, культурний, науковий та освітній центр України. Як вплинула війна на ці сфери? Які подальші перспективи? Як переживає наукова і культурна спільнота сучасні виклики? Про це та інше говоримо у новому проєкті «Перспективи», у якому плануємо синтезувати розмову про культуру, науку і освіту. Гість сьогоднішньої нашої програми – відомий український бізнесмен, меценат, дипломат Сергій Політочий. Сергій Яковлевич, доброго дня. Добрий день. Радий вас бачити. Сергій Політочий народився 14 березня 1954 року. Український бізнесмен, меценат, власник, засновник і президент групи компаній «Фактор». Кандидат економічних наук, почесний консул Франції в Харківській, Сумській і Полтавській областях. У 1991 році Сергій Політочий заснував та очолив науково-виробниче підприємство «Фактор». У 2002-2006 роках був депутатом Харківської міськради. З 2004 по 2006 рік обіймав посаду першого заступника міського голови, був радником голови Харківської облдержадміністрації з соціально-економічних питань. У 2008 році указом президента України Сергій Політочий отримав почесне звання «Заслужений економіст України». Увійшов до топ-30 найвпливовіших людей Харкова. Сергій Ігорович, давайте почнемо з вашої дипломатичної діяльності. Ви є почесним консулом Республіки Франція в Харківській, Полтавській та Сумській області. І от перше питання стосовно того, як ваша діяльність стосується допомоги Республіки Франції Україні під час війни, і які це функції виконувало почесне консульство в цей час, на теперішній час? Зрозуміло. Насправді, я повинен сказати, що насправді почесне консульство своєю задачею, уставною задачею має всяляка допомога гражданам Франції, які знаходяться на теренах нашої держави. Але і до війни, до активної фази війни, воно так і було. І ми дійсно допомагали багатьом французам, які опинилися на нашій території в якомусь скрутному становищі. Але з початком вторгнення нельзя сказати, що функції помінялись, але наше внутрішнє відношення до наших функцій цілком докорінно змінилося, і багато роботи ми проводили, я проводив особисто у Франції протягом, мабуть, всіх оцих 2 років, коли я неодноразово зустрічався з представниками дипломатичних місій, з власними структурами і з всілякими громадськими осередками громадського суспільства, розказати їм, чому війна почалася, чому Європі слід бути готовими к дальнейшому у разі негативного розвитку событий, подій, бути готовими до протидії Росії. І тому найбільш важливо допомагати зараз, саме зараз в Україні. І для того, щоб забезпечити спокій і мир не тільки в Україні, а й у всій Європі. І я так думаю, що всі ми, хто намагався якось впливати на суспільну думку Франції, в цій великій роботі є якийсь вклад і нашого консульства, і мені дуже приємно спостерігати, як Франція, саме Франція в ліце очільника держави зараз беруть на себе свою роль, відповідальну роль за судьбу Європи, за судьбу майбутнього України, і ми дуже вдячні Франції за ту допомогу, яку вона оказує нашій державі.
Зрозуміло. Сергій, дивіться, а я знаю, що ви знаєте особисто посла Франції у нас в Україні. Це новий очільник посольства. Скажіть, будь ласка, ви коли спілкувались на тих заходах, на яких я був присутній, є якісь відносно Харкова, якісь цільові заходи, які це мають бути там реалізувати французький уряд? Я повинен констатувати, що насправді ситуація у сенсі спілкування з Заходом взагалі і Францією в частності, вона дуже-дуже затримується, тому що, по-перше, ситуація в регіоні дійсно дуже-дуже небезпечна. А по-друге, ви знаєте, це дуже цікаво, але, мабуть, це закономірно, тому що, чого ми боїмося більш всього? Ми боїмося якоїсь невизначеності. І тому, коли вони спостерігають за подіями в Україні і за кордону, то для них все, що відбувається в Харкові, виглядає ще більш драматичним і катастрофічним, ніж воно є насправді. І тому всі наші розмови про співпрацю, про побратимські відносини і так далі, як правило, стикаються з відповіддю: добре, це дуже класно, це дуже цікаво, ми обов'язково будемо і раді будемо спілкуватися і співпрацювати, але, і от далі, але після війни. І це насправді досить утопічно розраховувати, що багато співпраці, обмінів гражданами і так далі може відбуватися у цих обставинах. Але, на моє глибоке переконання, саме зараз час вибудовувати ті відносини, тому що саме завдяки, це дуже страшно, дуже жахливо так казати, але завдяки тому, що зараз до України прикутна увага всього світу, ми можемо меншими зусиллями, піар-зусиллями достукатися до наших партнерів, розказати про наші проблеми і бути услышаними, що саме найважливе, то бути і тому розраховувати, що саме зараз всюди прийдуть інвестиції, будуть виконуватися якісь проекти гуманітарні чи реконструкційні. Але в будь-якому, всякому разі потрібно саме зараз спілкуватися, що ми робимо, намагаємося достукатися до партнерів. І що, мабуть, найбільш важливе зараз, це не дати суспільної уваги з-за кордону ослабнути. Важливо держати на повістці дня, як кажуть, питання України для всього світу, щоб та втома від війни не трапилась, і щоб Україна була в центрі уваги наших партнерів до перемоги. Протягом лише 2024 року Франція планує надати Україні до 3 мільярдів євро військової допомоги. У лютому президенти України Володимир Зеленський та Франції Еммануель Макрон підписали в Парижі двосторонню угоду про співробітництво у сфері безпеки. Ця угода стала третьою подібною угодою на виконання спільної декларації G7. Наразі у Франції перебувають під тимчасовим захистом близько 65 тисяч біженців з України. Тепер до суті нашого проєкту, тому що наш проєкт присвячений науці, освіті, культурі, і ви, як людина, дуже з великим кількістю чеснот, це дотичне до всіх цих сфер. Давайте почнемо з науки. От таке питання. Ви, як практикуючий бізнесмен, для вас, дійсно, це основна ваше завдання, це ваше життєво, це бізнес. І
Чому це ви вирішили займатися наукою? Ви кандидат економічних наук, у вас є досить велика кількість наукових праць. Навіщо вам цей вид діяльності? Навіщо вам займатися наукою? І скажіть, будь ласка, як це саме, якою самою сферою науки, економічної науки ви займаєтесь? Чому присвячена була ваша кандидатська дисертація? Ну, це дуже багато, дуже таке складне запитання. Та не складне, мабуть, а многошарове таке запитання. І тому, ну, мабуть, потрібно почати з того, що наукою я почав займатися ще коли працював в жилищно-комунальному господарстві Харківщини. І мені було дуже цікаво виявляти якісь закономерності у процесах, які відбуваються у даному хазяйстві. І от, в частності, мені цікавило, у радянські часи одною з найбільших проблем у комунальному господарстві були безперервні течі на мережах, на водомережах каналізаційних, ну, в першу чергу, на водних мережах. Деякі пориви, ну, продовжувались місяцями до того моменту, як коли їх ремонтують. І мені було цікаво, існує ли яка закономірність між цими поривами і якимось навколишнім середовищем в широкому сенсі слова. В частності, я провів дослідження, і воно дійсно змогло дати відповідь на те, від чого залежать ці неприємні явища з одного боку, і з другого, скільки людей і як організувати цих людей потрібно, щоб ці ремонти проходили як намога швидше і якісніше. Тобто дисертація була присвячена організації труда у жилищно-комунальному хозяйстві на прикладі обласного управління водопроводно-каналізаційного хозяйства. Потім, коли ти маєш такий критичний склад ума, і коли тобі цікаво, природно цікаво виявляти закономірності, виявляти взаємозв'язі між явищами якимось, то це образ становиться образом мислення. І тому і в подальшому, коли я вже керував власним бізнесом, я розумів і вважав, що дуже-дуже важно студентів починати якби передавати їм практичні знання ще в часи, коли вони у стінах вишу знаходяться. І тому ми заснували філіал кафедри економічної безпеки нашого ХІКСа, туди ХІКС, зараз університет жилищно-комунального господарства. І це продовжувалось дуже-дуже довго. І в ті ж часи ми, окрім того, що єжетижнево, ми проводили, наші спеціалісти, дуже гарні спеціалісти, висококласні спеціалісти, проводили заняття з студентами факультативно. Но, крім того, ми в ті ж часи ми започаткували такий конкурс «Аудитор», відповідно, 95 і так далі, єжегодний, в котрому приймали участь близько півтори тисячі студентів зі всієї України. І протягом трьох турів ми відбирали фіналістів, і сім студентів отримали від фактора стипендію протягом року.
більшу, ніж державна стипендія в три рази, і право на трудоустройство, працевлаштування у компаніях групи «Фактор». У 1991 році Сергій Політучий заснував та очолив науково-виробниче підприємство «Фактор», з якого розпочався розвиток групи компаній «Фактор», до складу якого увійшли 5 підприємств, серед яких поліграфічний комплекс «Фактор Друк», видавництво художньої літератури «Віват», медіакомпанія «Фактор Медіа», а також аудиторська фірма «Фактор Аудит» та мережа магазинів товарів для розвитку «Розум». Група компаній «Фактор» є членом Європейської бізнес-асоціації. Сергій Іванович, дивіться, виклики війни і от перспективи науки. Ви як, як науковець, економіст, як з одного боку, з іншого боку, як практикуючий бізнесмен, як ви бачите перспективи це, української науки в цей час, як, наскільки це, критичними є виклики війни це, зараз для української науки? Мабуть, я скажу деякою мірою дивні речі, але, на мій взгляд, на мій погляд, от то така банальна фраза, що виклики народжують рішення, гарне рішення, вона при всій драматичності ситуації, в якої ми знаходимося, вона це рішення дуже-дуже влучно. І, на мій погляд, єдине, що нам потрібно робити саме зараз, ну, я розмірковую як бізнесмен, системний бізнесмен. І тому я і на державну діяльність дивлюся з позиції якби системного бізнесмена. На мій погляд, перше, що потрібно зробити і у цій галузі теж, і не тільки у цій галузі, це зробити некий SWOT-аналіз. SWOT-аналіз, так називаємий, того, де ми знаходимося, в чому наші конкурентні переваги, в чому недоліки. І потім ми повинні трезво, подивлячись на ситуацію, відповісти собі на питання, а скільки після війни, після закінчення війни, саме у Харкові потрібно вишив. Ну, на мій погляд, Україна має фантастичні можливості для розвитку саме науки. Но наука повинна стати, на мій погляд, такою галузю, яка не тільки де вчені працюють не тільки для удовлетворення своїх наукових амбіцій, а для того, в першу міру, щоб реалізовувати їх думки в якісь проекти, які дійсно товхають науку і економіку держави, технології держави вперед. Ну, це потребує дуже багато грошей, звичайно, але, ну, на мій погляд, в першу чергу це потребує зміни відношення до науки як такової, перетворення науки із речі в себе, речі для світу, для Всесвіту. Суспільство дуже небагато знає, чим займаються вчені і які досягнення вони мають у нашій державі. Тут же, коли ми кажемо про науку, на мій погляд, ми знов-таки SWOT-аналіз повинен показати, в яких галузях науки ми найбільш сильні і які галузі потребують допомоги в першу чергу. Ми з вами спілкувалися дуже багато на тему того, як має держава підтримувати науку, освіту, культуру. І говорили, що це дійсно розвинута держава. Вона та держава, в якій є фундаментальна наука, класичні університети, академічна культура. От скажіть, будь ласка, в розрізі того, що стосується зараз Харкова, що нам потрібно робити на державному рівні для того, щоб
підтримувати ці напрямки, які в Харкові, ми знаємо, досить гарно були і до війни, і зараз подекуди це розвивається, щоб ми зберегли наш статус студентського містечка. Що має держава для цього зробити зараз? Що стосується студентського містечка, то, мабуть, одна з найбільших болей, які я відчуваю у контексті даного питання. І я, відверто кажучи, я зараз не бачу ближайші роки перспективи відтворення Харкова саме як студентського містечка, тому що ці 200 тисяч студентів, включаючи, там, я не пам'ятаю, точно, мабуть, 20 чи 30 тисяч іноземних студентів, вони навряд приїдуть до Харкова, поки в Харкові не буде, як професор Побідоносцев казав, бронебойного, железного міра, коли будь-яка можливість там якихось ракетних чи інших траблів в Харкові існувати не буде. Тобто, тому я й кажу, що потрібно тверезо дивитися на майбутнє і сказати собі так. Це завдання для всіх нас, щоб Харків знов-таки став студентським містом, найбільш студентським містом в Україні. Але до того, паралельно з цим, ми повинні думати, як виглядати повинна ото система наших вишів після війни і після закінчення війни. Що повинна зробити держава? Насправді, ми можемо зараз говорити про що завгодно, але насправді держава є лише одне слово – це мир. Повинен бути мир, тому що тільки коли буде мир у Харків, гостинний Харків, приїдуть студенти із всієї України, із всього світу, доки не буде надійного миру, розвиток студентського, так сказати, навчального процесу, мені уявляється не дуже перспективним, не дуже можливим. Щодо науки, на мій погляд, саме зараз час, коли наука може стати практичним помічником для промисловості, для воєнної, в першу чергу, промисловості, тому що саме вчені можуть зараз виконувати завдання по створенню новітних каких-то засобів ураження противника і прочих потреб, які дуже-дуже важливі зараз для нашої армії і для нашої промисловості, яка забезпечує армію. Держава повинна знайти якісь ресурси для підтримки харківської науки, української науки, тим паче, що наша, я наскільки знаю, фундаментальна математична, фізична, хімічна наука має глибокі коріння, глибокий фундамент і, я сподіваюся, має багато перспектив. Наукові дослідження в Україні вперше почали набувати систематичного характеру в 17-18 століттях зі створенням розвитком Києво-Могилянської академії та Львівського університету, де, однак, розвивалися переважно гуманітарні науки під домінантним впливом релігії. Значного розвитку наука в Україні набула в 19 столітті, коли було засновано Харківський 1804 рік, Київський 1834 рік і Одеський 1865 рік університети, які стали науковими центрами України і до викладання, в яких залучилися іноземні
іноземні науковці, що дозволило створити власні наукові школи високого рівня. Визначальним у розвитку української науки стало створення у 1918 році Української академії наук, згодом Національної академії наук України, і подальше заснування низки наукових установ у її складі. Наразі найбільшим науковим центром в Україні є Національна академія наук України та її 168 наукових установ. Також великими науковими центрами є Київський, Харківський, Львівський, Одеський, Чернівецький національні університети і Київський політехнічний інститут. Давайте повернемося до бізнесу. Як людина, яка знаходиться в цьому процесі безперервно, скажіть, будь ласка, от погляд ізнутрі цього процесу, як ви бачите розвиток бізнесу зараз, от під час війни у Харкові, за той період, який йшла війна, йде війна? І як ви бачите перспективи, що буде, які ви бачите тренди, тенденції розвитку нашого бізнесу в цей дуже нелегкий дуже час? Цікаве питання. Дуже цікаве, дуже складне знов таки і цікаве. Складне тому, що насправді, що б мені казали про Харків, про яку б галузь народного господарства, культури і освіти мені казали, ми стикаємося з одним і тим же і тим же проблемою, з одною і тією, то безпека. І тому бізнес у Харкові, звичайно, переживає дуже-дуже важкі часи. Насправді бізнес не працює, бізнес виживає, як кажуть. Чому? Зрозуміло, що підприємства промислового характеру постійно знаходяться під прицілом, під можливістю руйнування. І всі це розуміють, і це не тільки фізичне знищення там при якихось виробничих мощностей, а це і фізичне знищення, можливо, фізична шкода людям, які працюють на цих підприємствах. Це дуже-дуже важке становище, коли, на мій такий переконливий погляд, соціалізація, якою зараз і школяри лишилися, і студенти, і багато працівників з бізнесу. Соціалізація – це дуже-дуже важлива річ. І насправді, на моє переконання, бізнес як таковий, окрім суто бізнесової складової погоня за прибулью, має і таку дуже важливу соціальну роль, тому що співробітники, спілкуючись онлайн, офлайн на підприємстві, вони і виступають якби менторами відносно один одного, обмінюються думками. І взагалі, чоловік, людина – це істота соціальна, і тому спілкування вкрай необхідне. Але ми зараз такої можливості не маємо, і тому я б сказав, що всі підприємства групи зараз, скоріше, виживають у надії на перемогу і на повернення мирних часів, коли ми працювали так, як ми працювали до того. Тому ті, хто працює зараз у Харкові, я вважаю, що це герої, і вони заслуговують і потребують, заслуговують всілякої підтримки як на державному рівні, так і на місцевому рівні. 30 квітня 2024 року рішенням позачергової сесії міськради підприємців в Харкові звільнили від сплати податків за землю, нерухомість та єдиного податку для фізичних осіб підприємців четвертої групи. Згідно з рішенням, з 1 квітня по 30 червня 2024 року для фізичних, юридичних осіб і підприємців скасовано податкове зобов'язання після нарахування орендної плати за земельні ділянки комунальної форми власності. Крім того, платникам єдиного податку четвертої групи надано 100% зменшення податкових зобов'язань.
Сергій Якович, меценатство, культура, меценатство. Ви відомий в Україні меценат, людина, яка дуже багато зусиль, грошей вкладає в розвиток культурних проєктів. Я, як очільник театру, можу сказати, що у нас дуже багато спільних проєктів, яким ви допомагали театру. Деякі проєкти просто започаткували разом з вами. А саме для вас, що таке меценатство? Які проєкти саме, які ви фінансуєте, які ви підтримуєте, для вас є найбільш такими важливими, близькими? Це знов-таки дуже складне і дуже многошарове таке питання. І складне, ну, в першу чергу, тому, що те, що я можу вам сказати на ваше запитання, воно буде виглядати, напевно, буде виглядати деякою мірою таким, ну, занадто пафосним. Але це правда. Ну, і пафосно, не пафосно, але знаю, що конкретні гроші вкладаєте в серце. І правда, це я багато думав, розмірковував над цим явищем. Колись, багато років тому, до Харкова прибула перша делегація нашого городу-побратима Нюрнберга. І в городі віце-мер попросила мені посопроводжувати одного з членів цієї делегації, такого крупного бізнесмена, які продукують оці мусороуборочні машини. І ми з ним, ну, мабуть, тому що я виходець з комунального господарства, і я дуже гарно знав структуру, людей, і я, ну, протягом дня от з цим товаришем їздив по комунальним підприємствам, снідали, і я йому запропонував ужин у себе вдома. І він сказав, да, дуже добре. І я зателефонував жінці і сказав, так і так, у нас буде гості. А це були часи, коли для нас, ну, іностранець це був як інопланетянин якийсь, і ми повинні були показати йому найкращим чином, яка у нас гарна страна, як ми класно їдимо, як ми класно живемо. І потім увечері там якийсь, я не пам'ятаю, якийсь івент там у них був, і він відмовився, тому що, ну, був запрошений на офіційну якусь зустріч. І коли я повернувся додому, мені жінка розповідає. Каже, ну, коли я почула, я почала готувати щось і паралельно щось там у квартирі до ладу там приводити. Потім я вийшла в тамбур і подивилася, в тамбурі, тамбур потребує теж уборки. І потім я вийшла в коридор 16-ї етажки, і потім я дійшла до ліфта. І відкрили ліфт, а це 90 роки, в ліфті були, ну, це був ліфт, тире, там, я знаю, туалет і все, і так інше. І вона каже, я дійшла до ліфта і вже майже почала його мити, а потім я вспомнила про хол на першому поверсі і дорогу від СОПТО дома до стоянки, до парковки. І вирішила, що все я не зможу зробити, і вона припинила на цьому. Я к тому це кажу, що коли ти, твій масштаб, ну, трохи більш, ніж твоя квартира, то ти хочеш жити не тільки в красивій квартирі, а ти хочеш жити в квартирі в красивому місці, місті і державі. І якщо ти маєш енергію для того, щоб свої желання, оте бажання жити в красивому світі, всесвіті, реалізовувати, ти повинен щось для цього над цим працювати. І тому для мене настільки важливо, щоб мій Харків, моя Україна, були цим місцем, цією державою, якою я можу пишатися, в якою мені буде жити комфортно. А для цього потрібно трохи коригувати навколишнє середовище і навколишній світ.
По-моєму, на моє глибочайше переконання, саме культура і музика – це як математика для мозка. Математика, ну, до речі, я свого сина свого часу направив вчитися саме на математичний клас в ліцеї. Розумію, що він не буде математиком, але тому, що я розумів, що математика розвиває логіку, розвиває мислення. Так от то музика, вона теж розвиває мислення, розвиває логіку і розвиває мозок взагалі, хоча ми можемо цього і не помічати, але воно працює, як кажуть, железно. Чим більше людей будуть заходити у мир, у світ музики, і чим раніше це буде відбуватися, тим більше шансів, що виросте гармонічна особистість з гуманітарним баченням світу, людина, яка в гуманітарному смислі буде гораздо більш витриманою і гарною, ніж якщо вона цього ні в житті не мала. І саме тому зараз от фестиваль Харків Music Fest, Талока як головний спонсор цього фестивалю, дуже багато уваги приділяємо саме роботі з дітьми, музичною терапією. За роки війни, оці два роки, ми мали більш ніж 200 зустрічей зі школярами, особливо з дітьми, які переселилися до Харкова. І це набуває зараз особливого сенсу і значення, тому що ми не всі ще усвідомлюємо той факт, що Харків протягом цих двох років став вже другим Харківом. Тому що не менш, по різним оцінкам, я не впевнений в тому, що я скажу точно, але я слышав і 300, і 400, і навіть 500 тисяч переселенців зараз проживають у Харкові. Харків Music Fest. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що Харків Music Fest за кілька років став одним із самих потужних таких культурних фестивалі в Україні, саме фестивалі класичної музики. Ми дуже багато знаємо про подпроєктів цього фестивалю і дитячі, про які ви вже говорили, дуже багато. Там заходів було так звані розмальовані піаніно, які розташовані бувають під час цього заходу по всьому Харкові. Скажіть, будь ласка, зараз, як ви буде розвиватись цей фестиваль? Це особлива любов, це головна любов, мабуть, я маю на увазі Харків Music Fest. І це дуже прикро, що війна, до того, до речі, ковід, вони дуже стримували і стримують наш розвиток, роблячи його сьогодні практично неможливим. Я маю на увазі виконання тих високих завдань, які ми перед собою ставили. Тобто ми привозили до Харкова, якщо можна так сказати, найкращих виконавців, яких харків'яни практично не мали ніякого шансу побачитись десь, як би ні фестиваль Харків Music Fest. Це дуже такі дорогостоячі, коштовні виконавці. Харків Music Fest – це міжнародний фестиваль класичної музики. Він проходить щорічно з 2018 року. Концерти за участі маестро зі світовим ім'ям, масштабні музичні проєкти, безпрецедентні заходи в рамках фестивалю формують його неповторне обличчя та перетворюють на рушійну силу процесу розвитку культури в Харкові та в Україні. Харків Music Fest – це не лише концерти із зірками класичної музики світового рівня, але й масштабна програма позаконцертних проєктів і заходів.
коли почалася війна, активна фаза цієї війни, на наш погляд, команда фестивалю, я пам'ятаю, ми з вами на цю тему не раз говорили, і сенс фестивалю деякою мірою скоригувалися. І зараз я б сказав, що головним сенсом і завданням фестивалю «Харків Мюзик Фест» є все, що починається з слів «спів», «співпраця», «співчуття», «співіснування», «спів», «спів», «спів». Ми бачимо фестиваль, і мені кажеться, що деякою мірою він свою роль, оцю роль виконав і виконує. Це така площадка, яка повинна об'єднувати для співпраці і наших професіональних музикантів, я маю на увазі у інституції, музикальні установи міста, котрі потерпають і дуже-дуже потерпають, особливо позаминулому, в 22-му році ми дуже допомагали і нашому Інституту культури, університету культури і закладам культури, ну, і бібліотекам, і так далі, і так далі. Тобто ми відчуваємо деяку відповідальність за культурний прошарок нашого місця у ці тяжкі, важкі часи. Ну, наприклад, той перший воєнний фестиваль, який ми провели, я не пам'ятаю точно, але ну, весною позаминулого року у метро. Звичайно, це був концерти, які ну, в музичному сенсі не були, звичайно, чимось таким особо незвично видаючимся, але ми бачили, наскільки це важливо і для музикантів, які під звуки вибухів іграли, виконували якісь там твори в метро. І для людей, для яких це було сигналом, що життя продовжується, що музика вічна, і ми теж будемо жити вічно, і все буде добре. Зараз, цього року, закриття концерту буде через декілька місяців після відкриття, і воно буде великим таким фестивальним оркестром з участю і харківських артистів, в тому числі і нашого Хахатоба, або Хнатоба, да? Національне. І диригентом буде директор фестивалю, наш директор Віталій Олексійонок, який зараз є головним диригентом «Опера на Рейні». Це одна з крупніших таких закладів в Дюссельдорфі. І він теж приїде до Харкова. І я сподіваюся, що і рівень цих концертів, і атмосфера, яка там буде, буде значним вкладом в мирну атмосферу нашого місця. Оскільки ж ми знаходимося тут у нас, в нашому театрі, в Харківській опері, у нас традиційне питання, оскільки ви є не тільки меценатом, але це нашим гостем постійним, це нашим шанувальником нашого театру, другом театру. Скажіть, будь ласка, от для вас, яка роль ви вважаєте, для вас особисто була б найбільш такою приталманною? Яку б роль ви хотіли б зіграти, якщо б у вас була така нагода? Дуже несподіване питання. Я ніколи не замислювався над такого роду питанням. І перше, що прийшло, це Гамлет, але я подумав, що, мабуть, це ну, дуже не банально, але ізбіто, як кажуть. А насправді, ну, якщо казати про літературні образи в широкому сенсі, ну, для мене, мабуть, найбільш близьким є, ну, є Григорій з Тихого Дону, Мелехов. Григорій Мелехов з Тихого Дону.
Я, це відповідь така несподівана навіть для мене, тому що я не думав ніколи над цим питанням. Але, мабуть, тому я кажу так, що я декілька разів читав цей твір і читав його в юнацтві, потім в студентстві. Ота трагічна судьба оцього персонажу, вона дуже вразила мені тоді. І вона мені цікава досі. Цікава, тому що я не один раз проживав, як би казати, його життя, окремі моменти його життя, розмірковував, як би я поступив у тому чи іншому, в той чи іншій ситуації, які там описуються. І ото драматизм і необхідність прийняття драматичніших рішень декілька разів протягом там декілька там десятка, мабуть, менше років, воно постійно повертало мені думки над цим персонажем і над трагізмом його судьби, його життя, як життя, яке насправді відображає життя багатьох людей, які пройшли всі ці драматичні події того часу. І тому, якби я і грав, то, мабуть, і грав би сучасного, Григорія Мєліхова в сучасних обставинах. Тому що, як я сказав, все драматизмом своїм дуже, дуже схоже, дуже актуально. Дякую, дякую. Нагадаю, сьогоднішнім гостем у нас був відомий український бізнесмен, меценат, дипломат, громадський діяч Сергій Політучий.